ремонтує дачні будинки і безкоштовно розселяє туди переселенців. Дніпровський волонтер Стас Теплов купує в області невеличкі помешкання, з іншими однодумцями впорядковує їх і віддає біженцям. Уже розселив 6 родин. Житло знаходить у місцях зі зручною транспортною розв'язкою. Нещодавно в один з таких будиночків заїхала родина з Рубіжного. В Рубіжному у нас був великий домик, 3 кімнати. Ну, на даний момент ми дуже раді, що ми тут, хоч і менше. Ну, ми всі цілі, всі живі. 36-річна Наталя показує будинок, у який заселилася з чоловіком і донькою тиждень тому. Їхні дім у середмісті Рубіжного розбомбили росіяни. Прийшли, подивилися на розбитий дом, на згорівший флігель. А во флігелі погрібі лежать документи. Він ще димів, прийшлось лізти в це попеліще. Наталія згадує, з 9 березня у Рубіжному вже не було ані світла, ані води, ані газу, ані зв'язку. Росіяни закидали мінами людей, які намагалися хоч якось вижити. А останній раз, як за водичкою сходили, у нас пішло 8 чоловік, повернулось 3. Міна прилетіла. Хтось за заборчиком, хтось лежить на дорозі. Коли родина вирішила їхати з розбомбленого міста, евакуація була тільки на непідконтрольну територію. Там вже стояла куча воєнних, такі чеченські, які батальйон «Ахмат», якісь ще з надписью «Карабах-1». Вони підогнали «Урал» і «КамАЗ». І кажуть, в прицеп, типу, грузитесь, стоя, то есть вот так вот їхали до Старобільська, це кілометрів, около 60 кілометрів, вот так вот. Вже у Старобільську пощастило знайти перевізника, і за 2000 гривень з людини він довіз родину до Дніпра. Спершу мешкали у родичів, а тепер обживається в дачному будиночку в одному із сіл області, який надали волонтери. Тут у нас кухня. К нашому переходу тут вже, звісно, все було, і холодильник, і гриль, і електропечка, і мікроволновка, і мультиварка. Ну, чесно сказати, ми не очікували такого. Немножко занедбано, потолок ми зробимо. Шкаф я розроблю к чортовій матері, зроблю на його місці нормальну мебель. Вот это ми все переберемо. Значить, тут є електричество. Так усе тут виглядало ще кілька тижнів тому. Це вже 6-й дачний будиночок, який привів до ладу волонтер Стас Теплов. І тут вже живуть переселенці. Чоловік розповідає, купує помешкання власним коштом і безкоштовно селить туди людей. Раніше свої гроші я дав живу, в долгах, як шелка, забрав зарплату на кілька місяців. Я не знаю, як я буду далі жити, але моя задача – селити людей і не брати їх гроші, селити безплатно. З ремонтом допомагають небайдужі і самі ж переселенці. Житло волонтер обирає у максимально безпечних місцях, аби люди, що пережили обстріли та бомбардування, не чули гучних звуків. Ці дома повинні бути в спокійному, тихому місці, ніяких заводів, ніяких фабрик, нічого крупного, ніяких воєнних частей поблизості, в радіусі там, хоча б 10 кілометрів. Це наличие електрички, живої, працюючої. Наличие рядом же автобуса, шаговой доступности, чтобы люди могли найти работу. Жити у таких будиночках можна до холодів. Не скрізь є можливість зробити опалення. Та переселенці й такому тішаться. Сподіваються влаштуватись на роботу і до зими винайняти інше житло. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.